Поки я не заявив з приводу того, що мене катували, то єдине, що мені дали можливість, це зателефонувати дружині і сказати, що я живий. А так взагалі приблизно 1,5-2 місяці не було можливості ніяких контактів не було, тому що ФСБівці вони це контролювали. Вони боялися, що я почну розповідати про катування, про умови утримання. А потім уже, коли я заявив на суді про ці всі речі, в мене була можливість через адвокатів передавати листи. І це для мене дуже було важливо, тому що це, як кажуть, перші ластівки я почав отримати листи з підтримкою. У мене, я можу сказати, що це дійсно було відчутно, тому що співробітники ФСІН, вони трошки побоювалися щось робити зі мною. Тобто не було побиття. Навіть такі, знаєте, були речі, коли один із співробітників сказав, та нафіг мені це потрібно, якщо я з ним щось зроблю, то я буду мати справу з ФСБ. Тобто я розумів, що курує ФСБ і вона вирішує, що зі мною далі буде. Було допущено дуже багато порушень прав людини. Його з машини витягли силою, кинули на землю. І далі майже місяць ми з адвокатами не могли його знайти в жодному СІЗО чи ізоляторі тимчасового тримання на території півострову. І лише тоді, коли відбувся перший суд за скаргами наших кримських адвокатів стосовно обрання міри запобіжного заходу, тобто тримання під вартою, чи, можливо, адвокати просили, щоб це був, наприклад, домашній арешт. Відбувся цей засідання суду 6 квітня 2021 року, де саме ми побачили Владислава перший раз після його незаконного затримання 10 березня 2021 року. На цьому суді Владислав заявив офіційно і звернувся із заявою до воєнної прокуратури у місті Севастополь, заявою про катування від співробітників ФСБ. Мене катували, я пам'ятав такий момент, коли я почав кричати, що в мене серце зараз зупиниться. Та вони кажуть, та нам все рівно, якщо здохнеш, то ми закопаємо в лісі тебе як собаку і все. Тому це таке, коли людина поза правовому полі, то у них, як кажуть, руки розв'язані, вони могли робити, що хотіли. Але якщо вони переходять вже, якщо людину переводять вже в СІЗО, то так назване умовне правове поле вже трохи їм обменшує можливості. І тоді вже катувань або побиття значно менше. Медицини у російських в'язницях, то можна сказати, що її взагалі не було. Тому що люди помирали дуже часто. Наприклад, у нас був випадок, коли хлопчик, йому більше ніж 20 років було, такий молодий, да. В нього був цукровий діабет і в нього почався приступ. Це почалось приблизно о 12 годині ночі. Ніхто йому, звичайно, не допоміг, не перевірив рівень цукру, ніяких ліків йому не дав. Ми взагалі самі не знали, що робити. І тільки зранку, о 9 ранку за ним перевели його в медичну частину, а десь по обід, о 2 годині дня він помер. До кого я зверталася? Ну, мабуть, до всіх. Мені дуже важко виділити, до кого я не зверталася, не знаю. До українського уряду, в Офіс президента, за кордоном, в багато міжнародних правозахисних організацій в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Владислав писав особистий лист президенту Байдену, і ми знаємо, що Офіс президента бачив цей лист, і ми отримали відповідь, що вони там докладуть всіх зусиль. Щодо моєї сім'ї, то я тільки більше почав усвідомлювати, що це мій тил, це мої рідні, яких я, можливо, раніше не дуже цінував,
не давав, можливо, якихось теплих відчуттів. І зараз я пробую компенсувати і вважаю, що для мене сім'я – це головне. Щодо друзів, приятелів, дійсно, деякі друзі, як виявилось, стали не зовсім друзями, тому що просто вони забули, де я, що я. Це звичайні речі, так буває. І деякі люди, які я вважав, що просто мої знайомі, вони там дзвонили моїй дружині Катерині, казали, що допомогти, що там потрібно Владиславу. Давайте гроші, давайте там щось, якась ще допомога нужна. І це також важливо, це як маркер. Будь-які заклики міжнародної спільноти, тим паче українського уряду, ніяк не можуть впливати на російську сторону і на наших ув'язнених цивільних громадян і журналістів. Тобто російська пропаганда є свій план, своя тоталітарна машина, яка працює проти громадян, які підтримують Україну так чи інакше, тих українських громадян, які проживають на тимчасово окупованій території України або на території Російської Федерації. Тому ми маємо робити ці дії за допомогою правозахисних організацій чи самостійна родина для того, аби, по-перше, з метою висвітлювати порушення прав людини, прав журналістів, по-друге, для того, щоб документувати ці порушення і для того, щоб міжнародна спільнота звертала на це увагу і хоча б пробувала чинити тиск на Російську Федерацію. Це, в принципі, все, що ми можемо робити. Вже зажевріла маленька надія, що будуть повертати цивільних, тому що останній обмін дійсно повернули, але це не були політв'язні, але це вже маленька деяка надія є. І треба наголошувати, треба казати про це, тому що зараз російська сторона не хоче цього робити, не хоче повертати. А ми зі своєї сторони повинні з нашими структурами спілкуватися, доводити їм, що це, ще раз наголошувати, що це треба робити. Щоб дійсно наші цивільні люди, цивільні патріоти повертались додому.